Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. Мати загинула, дитина в тяжкому стані. Смертельне ДТП сталося у Кривому Розі. На Дніпровському шосе жінка із сином потрапила під колеса одночасно двох вантажівок. Сталося це десь у 18-й, коли вже смеркалося. Мати із сином переходили дорогу і на розділовій смузі їх збила газель. Від удару обох відкинуло на зустрічну, прямо під колеса фури. 33-річна жінка загинула, 5-річного хлопчика доставили до 16-ї лікарні Кривого Рогу. Люди переходили в неположенном месте, я так понимаю. И машина здесь ушла по направлению до вокзала, ударила их, полетели они сюда под колеса. Метров за 200, за 300 примерно отсюда. Ну примерно. Фура резко остановилась. Никого еще не было, ни скоро, ни милиции, никого не было. Подошел женщина. Ну по женщине сразу понятно, что уже помощь не нужна. Ну, видно, что женщина погибла. Под фурой детский плач. Побежал туда. Водитель вышел, там помощник или пассажир, я не знаю. Начали отъезжать, отъехали ребенок, полностью разрублена нога. Вытащили, подложили, что можно, потому что куда-то тянуть, побоялись, вдруг внутреннее повреждение. Ну так вот и лежали на руках, сказки рассказывали, успокаивали, как могли, водички, и ребенок попросил попить, дали водички. Ну, скорая приехала, говорят, ребенок тяжелый, но... Водій газелі з місця аварії втік, згодом його розшукали патрульні і затримали. Кажуть, у нього були ознаки наркотичного сп'яніння. Поліція відкрила кримінальне провадження, своєї вини водій не заперечував. Я обганявся второї полоси на передню, лівою, обганяв машину і обогнав, і от люди, я їх не бачив, вони як гриби з'явилися. Я отъехал, потому что тут стояла фура, я не мог припарковаться. Отъехал, а потом подошел, испугался. У Кривому Розі затримали 14 наркоділків, які вирощували коноплі у промислових масштабах, а ще продавали метамфетамін. Правоохоронці майже рік слідкували за угрупованням, дізналися місце знаходження плантацій наркомісних рослин, методи збуту. Ролі кожного учасника незаконного бізнесу були чітко розподілені. Одні відповідали за виробництво, інші – за клієнтську базу та розповсюдження. Як встановили оперативники, усі члени наркобізнесу – мешканці Кривого Рогу та прилеглих населених пунктів. Перший етап спецоперації правоохоронці провели у серпні. Знайшли плантацію конопель, звідки вилучили понад 10 тисяч кущів канабісу і готову продукцію на 130 мільйонів гривень. У наступному етапі по затриманню злочинців взяли участь майже 200 поліціянтів. Вони одночасно провели майже півсотні обшуків та знайшли наркотичні та психотропні речовини, зброю, набої, гроші, автомобілі на суму більш як 10 мільйонів гривень. Крім осіб, яких було затримано у порядку статті 208, це 14 осіб, та ще двом її учасникам, слідчі вже повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Це створення та участь у злочинній організації, незаконні операції з наркотиками, а також посів та вирощування конопель. Вирішується питання про обрання усім підозрюваних запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмисникам може загрожувати позбавлення волі. На Дніпропетровщині захворіли на коронавірус майже 700 людей, водночас вчетверо більше одужали – практично 2700. Повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Продовжують хворіти на ковід медики, які лікарюють своїх пацієнтів. Від початку пандемії в області захворіли на корону майже 6 тисяч співробітників госпітальних баз. Зараз на лікарняних 598 людей. З обласного бюджету медперсоналу, який перехворів ковід, працюючи з недужими, виплачують матеріальну допомогу. Нині її отримали приблизно 2,5 тисячі людей. На 2021 рік на це виділили 11 мільйонів гривень. У планах на 2022 – 34 мільйони. Кошти на підтримку та заохочення медиків заклали також урядовці в проєкті бюджету на наступний рік. Зокрема, передбачено встановити ринкову заробітну плату для медпрацівників, базовий рівень для лікарів – 20 тисяч гривень. Для середніх медпрацівників – 13,5 тисяч гривень. Також в бюджеті передбачено виплати працівникам закладів охорони здоров'я у зв'язку з переїздом їх на нове місце роботи або перекваліфікацією, яка буде необхідна
під час формування спроможної мережі лікарень у госпітальних округах. Бюджет 2022 року передбачає і подальший розвиток медичної інфраструктури. Це і кошти на закупівлю нового обладнання, як для лікарень, так і для лабораторій, реконструкцію 48 багатопрофільних клінічних лікарень, однієї обласної лікарні для дорослих і однієї для дітей в кожному регіоні нашої країни. Знову пішли вгору. В Україні збільшили податки для фермерів. Тепер кожен власник землі має щорічно сплачувати державі 5% від вартості своїх наділів. Сільгоспвиробники Дніпропетровщини кажуть, вже незабаром стане непереливки усім – аграріям, споживачам і країні в цілому. Бо виплати змусять фермерів або продавати паї, або ж здавати їх за безцінь агрохолдингам. Крім того, додаткові витрати позначаться на собівартості сільськогосподарської продукції та спричинять скорочення робочих місць в агросфері. Якщо власник умовно 20 гектар сьогодні платив десь 3-4 тисячі, 5 тисяч в рік, то зараз він вимушений буде платити 20 тисяч у рік. Тому сьогодні повинні всі фіксувати власні збитки, проходити процедуру банкрутства, вимагати, щоб влада також приймала закони стосовно банкрутства і таким чином примусити їх до відповідальності. Вони одягнені не гірше за людей. У їхньому гардеробі можна знайти від теплих зимових курток до шапок та чобітків. Одяг для чотирилапих, примха господарів чи необхідність, дізнавалася Дар'я Пшенична. Хвост! Єс! Ліш! Сіт! Хорошо. Бордер-колі Чакі та Джек Рассел Джері виконують команди, невпинно гасають та граються. Цим невсипущим собакам одяг аж ніяк не заважає. Однак без нього песики втрачають активність, помітила господарка чотирилапих Ірина. Я звернула увагу, що вона елементарно мерзне. І от вже 2 роки я їх одягаю. Найголовніше, це у нас зимні попони, але будуть ще на більший мінус. Є у нас от для такої погоди попони, дождівики, які з лапками закриваються повністю, і пузика закривається. І у нас є охлаждаючі попони англійської фірми на літо. Светри, шарфи, шапки, чобітки та навіть сукні. У що тільки не одягають нинішніх тварин, кажуть у зоомагазинах. Прихильники собачої моди, окрім стандартного вбрання для своїх улюбленців, обирають навіть святкове. Йдуть ось такі костюмчики, як під Діда Мороза, ось такого плану. Йдуть також інший варіант, це буде вже з поясом. А також в нас привезли декілька варіантів більш легкої одежі. Це йдуть ось такі футболочки, маєчки. Також в нас йдуть декоративні елементи, такі як ковпачки, такі шарфики невеличкі. Це можна все комбінувати. Любиш модно одягати песика, люби за це і платити. Адже повноцінний лук для домашнього улюбленця господарю обійдеться в копійчину. Від 270 гривень буде, а також до 1000, до 1500 гривень. Все залежить від розміру, від того, який це стиль одежі. Тобто це буде дуже теплий костюм, або це буде якийсь більш легенький, або декоративний. Аби гроші не пішли на вітер, продавці рекомендують обирати одяг разом із твариною. Адже помилитися із розміром просто. Та одягати чотирилапих треба з розумом, наголошують ветеринари. Насамперед вбирати треба дрібні породи собак, бо вони чутливі до погодних умов. Великим собакам достатньо дощовика або комбінезона, який захищатиме від промокання та бруду. Варто подбати і про те, аби одяг не став для тварини стресом. Собачки, яких люди планують в дальнейшем одягати, їх, як правило, стоїть готувати. Як тільки ви заводите собі тварину, його треба приміряти небольші якісь одежки. Можливо, почати навіть просто з ошейника, а потім шлейки, а потім якусь курточку. А якщо готовиться к этому со щенячьего возраста там, или с котенка, например, если это про кошку, то животное абсолютно не стрессует.
Ветеринари радять, вбрання має бути із тканини, що дихає. На активній собаці або в якої густа шерстина, надто теплий одяг може стати причиною перегріву. Як результат – тепловий удар і проблеми із серцево-судинною системою. Тож, аби не нашкодити чотирилапому улюбленцю, краще проконсультуватися із спеціалістами. Та, звичайно, рахуватися із самим песиком. Дар'я Пшиша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Бажаю вам завжди бути у тренді. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і хай щастить!